У дитячому садку Виноградова виник скандал. Батько одного із майбутніх дошкільнят оприлюднив інформацію, що нібито його дитину відмовилися брати до навчального закладу, оскільки ніхто з його родини не знає угорської. Керівництво садка цю інформацію заперечує. Кажуть, садок є двомовним. Угорську знати бажано, але зовсім не обов'язково. Відмови взагалі ніякої не було. Заява була прийнята від батька 29 січня. Він звернувся до мене, написав заяву. Заява була прийнята, зареєстрована. Після того він знову звернувся 13 квітня запитати, на якій стадії, як розглядається заява. Так як він мене не питав, він який у черзі, я йому це і не озвучувала, який він на даний момент. Я казала, багато бажаючих є, і я не можу йому гарантувати, що його дитина буде прийнята, тому що багато є бажаючих. Габріела Палюх пояснює, заяви для зарахування до садка прийматимуть до травня. Набір буде в серпні. Прийматимуть 15 дітей, батьки яких першими звернулися для зарахування. Відмова не могла бути, тому що набор раннього віку, групи раннього віку, куди належить його дитина, це набирається в серпні місяці, ця група. Тобто вона ще не сформована. Прийняти тепер дитину, ніяких дітей тепер не приймаємо в серпні місяці. Заяви пишуться, і після того позачергово будемо приймати дітей. Вже згідно того, як заяви подані. Жінка додає, зараз у них є 31 заява, син автора допису 26 у списку. Тому наразі його дитину можуть не зарахувати в групу у серпні. Хто скоріше прийде, напише заяву і після того набираємо дітей. Хто перший у списку, тот перший йде. І після того поступово перші 15 случаїв. Якщо є батьки, відмовляються, тому що йдуть у другий садочок, але не дадуть дитину. Це розуміється, що друга людина в списку, хто йде по черзі, та приймається. Бажаючих є більше, а на жаль, місць у нас тільки немає. Не можемо всіх, на жаль, прийняти. У підсумку керівник закладу каже, те, що дитину автора допису не прийняли до дитячого садка – це виключно порядок черги. Ніяких мовних чи політичних аспектів у цьому інциденті немає.